говорите, містер Рейс? Ти закінчив віддирати жуйку з того лежака? Усе здається таким недосяжним. Тобі ж завжди щастить, бро. Ти Хайме. Хайме! Хайме! Я їх не знаю. Хайме! Дженні? Бережи, як зіницю ока. Тільки не відкривай. Пішов шукати роботу, а повернувся з одним бургером? Ну, я не думаю, що це бургер. Ти не глянув, що там? Що це за фігня? Як тобі це вдалося? Схоже, я йому подобаюсь. Гібельна вдача! Допоможіть! Німіть його! Хайме? Що за... Синку? Господаря знайдено. Хто це сказав? Все гаразд, все буде! Я в космосі. Готовність до входу в атмосферу. Ні-ні-ні! This ain't what you want. This ain't what you want. Що це зі мною? Це називається скарабей. Щось типу зброї для знищення світу. Вона створена захищати господаря. Іноді вона робить те, що ти хочеш, а іноді ні. Я, здається, автобус розірвав. Скарабей обрав тебе. Та він належить мені. Любов, яку ти відчуваєш до родини, робить тебе слабким. Це подарунок від Всесвіту. Тепер вирішуй, що робити з ним. Усе, що ти зможеш уявити, я зможу створити. Розважмося. Гарний вибір. Фішки, як у Бетмена. Бетмен-фашист.